Заяву на перемогу у 1-16 Кубка України, граючи проти запорізького металурга ФК Тернопіль, зробив зі старту зустрічі. Жваво почавши, вдалося заробити штрафний удар, розіграш якого успішно завершив Сергій Полянчук. Тернополяни повели в рахунку уже на 3-й хвилині матчу. Гості із Запоріжжя мусили миритися із поразкою практично увесь перший тайм. Втім, вирівняти рахунок металурги зуміли ще до перерви. В одному із епізодів від пропущеного тернополян врятувала перекладина, проте згодом пропустити господарям таки судилося. Успішну комбінацію завершив Журахівський 1-1 перед другим таймом. По перерві ФК Тернопіль зумів оговтатися, а на 62-й хвилині знову вийти вперед. Навіс із кутового реалізував Курило. За 5 хвилин тернополянам вдалося здобуту перевагу закріпити. Вже звичне потужне вкидання ауту від Дубчака. Андрій Кондзьолка відпасовує і безперешкодний удар Богданова, який пробіг у потрібне місце. 3-1. Рахунок у зустрічі більше не змінився. Дивлюсь, там перекладина, там дивлюсь, чий гол забили. Ну, думаю, Боже, борони, не дай Бог, щоб було 1-4 або що-небудь. Ну, в перериві, бачите, нам вдалося зробити, перестроїти. Полежали, віддихнули, заспокоїв їх. Бо знаєте, з якими емоціями вони зайшли в розівалку, що пропустили. Ми навіть не завжди за той гол вийшли, піднялись. Завдання було 15 хвилин витримати і після того вже контратакувати. Ну, і бачите, це нам вдалося зробити. Я поздравляю заслужені перемоги команду Тернополь. Они проявили максимальную самоотдачу, очень организованно сыграли в обороне. Сработал их конек, это верховая борьба, единоборство, это подбор мяча, то, что и получилось. К сожалению, опыта, мастерства у нас не хватает. Позиционной атаки мы проводить не можем. Быстрые атаки, если в конце первого тайма чуть-чуть получались, когда пошло движение в атакующих действиях, командное движение, какая-то острота получалась. А так, в целом, безобразно мы провели матч, и команда Тернополь по делу выиграла. ФК Тернопіль, перемігши прем'єр-ліговий «Металург» із Запоріжжя, виходить до 1/8 Кубка України. Так, як я все говорю вам, ми в Тернопіль привезли вже того року прем'єр-лігові команди, цього року ми привезли прем'єр-лігову команду. І надіюся, що вже нарешті нам попадуть «Динамо Київ» «Шахтар», і тоді вже ми будемо з двох ігор грати. Ну, я не знаю, теж, як подивимося жребі, тоді ми будемо теж розглядати ті команди, як проти них грати і що з ними робити.